Вони я зафіксую цю бумагу. Та й ще мені. Або ні. Ні? Забрали документи про пуздеря, що він... У них не стало ксерокопії. А чого ви забрали документи? Це наші документи. Які? Наші. Ви подавали документи? Ні. Це заяву я забрала. Які документи? У них немає ксерокопії. Вони дали на розгляд голові комісії, голова дала документи про пуздеря якісь там. То це ви подавали документи? Так, що? Да, да. Та чого ви забрали? Документ про вихід з партії «Батьківщина». То покажіть на документи цього, хоч щоб ми глянули. Написаний тим числом, яким вже Ковернега є головою це партії. Це у вас якийсь написано, що, підроблений яким... документ чи що? Може, а можна глянути? Ні, не можна. А чому? То це ж все по-чесному, ви ж по закону все зробили? Ну, Олександр Денисович вам покаже, що він вважає. Ну покажіть нам, ти чого, які проблеми? До своїх жінок. Ні, ми хочемо представника запитати про заяву. Я сказав, ми не чіпляємося ні такого. Ви бачите, що ми чіпляємося до жінки? Трохи головою думаю. А чим? А що, ми вас образили чимось чи що? Ми документи хочемо побачити. Чому ви не... Там документ підроблений, кажеться. Нам здається, що підроблений документ. То покажіть нам документ. Чому? А чого ти мене знімаєш? Я давно взяв? Ні. А що, ви ж в міській... Пан Пузир, поясніть, для чого ви камеру поламали людині? Ало. Зараз 102 визиваємо і ви будете пояснювати, для чого ви поламали камеру. Покажіть, будь ласка, документ, який ви переховуєте. Алло, добрий день. Андрій, покажи камеру, яку поламали. Зараз будемо визивати поліцію, пан Пузир, голова міста, поламав камеру. Все місто буде знати, що ви поламали камеру журналісту. Чому ви тікаєте? Поясніть, пан Пузир, чому ви поламали камеру? Чому ви тікаєте? Зараз давайте зупиняйтеся, ми поліцію визиваємо. Чому ви тікаєте? Ви побили камеру, журналісти. Ви розумієте, що ви робите? Тоже ви що, неадекватні? Що? Ось пан Андрій, журналіст. Ви побили тільки що йому камеру. З головою все в порядку? У нас все в порядку, я у вас все в порядку. Розумію. Для чого ви побили камеру? Я не підходьте на півтора метра до мене. А ви що, заразні чи що? Ні, ви. Пан Пузир побив камеру журналісту. Пан Пузир побив тільки що камеру, поламав палку, щоб журналістській діяльності перешкоджати. У них незаконні документи. Міліцію? Зараз визиваємо поліцію. Покажи цю камеру палку. У них незаконні документи, дивіться. Все, поламали палку. Відео не сохранилось. Пузир поламав палку. Давай. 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 Що робити? Якщо ви б'єте камери простим людям і журналістам перешкоджаєте, то що робити? Будемо знімати. Двері закривайте, бачите, як мені? Якщо у вас незаконні документи діють, це ж зрозуміло. Він працює? Так, у нас закрита бара. У Юрія Дмитрича робити. Хлопці, я не давав вам згоди знімати. Та мене не цікавить, пан визвав. О, знову побив камеру, дивіться, що робиться. Пан Пузир б'є камери журналістам. Оце дожилися. Клас. Юрій Дмитрович, що там? А що ви, хлопці, я хочу знімати. Ні, ні, почекайте. По адресу не йдуть. Алло, ми не можемо дочекатися слідчої оперативної групи, а людина, яка порушила закони права журналіста, тікає з місця події. Ну куди він тікає? Здає в машину, скривається, що? Будь ласка, сповістіть ще раз. Алло. А з'єднайте мене зі 102 відділом поліції козятом. Come on.
Вам дзвонили стандарти. Давайте по людині тікає з місця події. Ну, що? Нормально, фейс нормальний. Покажіть, бо ви ще здаритесь у двері. А то що ви камеру поламали? Фейс нормальний. Ти що робиш? Скажи. Що на телефону ж не визнув? Ще один. Ми засняли, я вже не показав. Телефону я знову. Він як в бак підняв і викинув. Ну, там, де ми сиділи. Яка все з ним викидає. А ти зразу відправив, яка мер города пішов. Жінки. То він десь цей телефон полетів в кущі, да? Який так, вилетів звідти? Так, він підняв і викинув його. Потім він взяв цю камеру, рукою правою бахнув, ця камера падає. Все, що ви бачите. Бахає камера, все б'ється. Ми чекали, поки закінчиться засідання ТВК, і закінчили засідання, з кабінету вийшла Пузир Ірина і тримала в руках якісь документи. Ми запитали, почали питати, що за документи вона виносить з ТВК, оскільки вона зайшла в ТВК без документів. Почали знімати на камеру, і Андрій з камерою побіг за нею. Коли вони дійшли в край коридору, почулися крики, і Андрій вибіг з побитою камерою. Андрій це журналіст. Андрій це журналіст, да. В нього камера була вже розбита в руках, і він сказав, що Пузир її розбив. Ні, і далі вони... На дворі, да, побив усі, я кажу, ребята, бачили. Я вже бачила побиту камеру. Да, це... Потім вони вибігли на двір, ми всі побігли за ними на двір, вони йшли за Пузирем, і тут той обернувся і почав вже бити телефони. Люди вже бачили, почали кричати, всі збіглися люди. Журналіста. Да? Телефон був з іншого зору. Ще один телефон. Ще один телефон він розбив. Він третій. Да. Олександр Дмитрович. Да. Ось палка вся розломана, як ви бачите. Не подобається йому, що ми його знімаємо. Ми постійно просто висвітлюємо все, що відбувається в міській раді, все, що відбувається на нашому газятині. Як Олександр Дмитрович займається громадою міста. Міської ради це інше. Ви ж пам'ятаєте, що бачите, ми неодноразово вже висвітлюємо інформацію з приводу району, з приводу води. І я сподіваюся, що бачите, люди зроблять певні висновки. Це знаєте про що говорить? Про те, що людині є що скривати. Якщо людина вибиває камеру і топчеться по телефону, то людині є що скривати. Факт легко. Бачите, добре, що ви бачили, то нам дайте розкаже, що ми здавали. Ну він вибиває, да, бо ми знімали те, що вони якісь документи подали. Можливо, вони якісь підробні. Я думаю, що якісь підробні документи, можливо. Але я вам скажу, що так не підходить вести голові міста. Бити камери, бити людей, ну це взагалі не. Я вважаю, що видно людині є що скривати, тому він нервує і таким чином старається позбавитися від сьомки, від тих доказів, які можливо можуть доказати те, що він можливо вчиняє якісь злочинні дії. Взагалі питання його адекватності. Взагалі адекватний? Ну це взагалі питання гарне. Бити камери, мобілки розбивати, топтатися по телефонам, ну це ненормально. Це додати, тому що я сам на свій телефон знімав. Але, в мене є відео, доказ того, що люди стояли. Пан Пузир сів в автомобіль, є зазняте відео, де вони стояли, і пан Пузир здавав заднім ходом, де я йому наголошував, що ззаді стоять люди, він здав заднім ходом, дитина стояла поруч, люди стояли, і він здавав заднім передачу, заднім ходом здавав на автомобілі і збив людей. Є зафільмоване, є відео. Він був за рулем. І ну, можна сказати, що навіть не треба навіть взяти автомобіль, у нього є пожежна травма, там кишечник, бо є ось відео доказ того, що людина наїхала на людей.
Тому дійсно це правильно говорити те, що треба людини відібрати з рості там чи крові, чи як, провірити, що людина адекватна. На драги перевірити треба. Тому що Янка ось він бачив, що він їхав на людей. Він як водій, він від'їжджав автомобіль. Від'їжджав, там треба перевірити. Дитина була, ось двоє громадянів. Я йому кричу, що ви людей. І він був. Значить, я щойно написав заяву про вчинення протиправних дій, які я кваліфікую особисто, підходять під ознаки злочину, передбачено статтею 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». І, відповідно, написав заяву про те, щоб дані відомості були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, так як це вимагає стаття 214 Кримінального кодексу України негайно, але не пізніше 24 годин. Тобто завтра, приблизно в цей же час, о 15.30, мені повинно буде повідомлено про те. 17.30. О 17.30 мені вже повинні повідомити, що дане повідомлення внесено, тому що інших варіантів дана стаття закону, дана норма права не передбачає. І буде проведено досудове розслідування з метою визначити, чи мали, чи були підстави, чи не були, будуть з'ясовані всі обставини справи і за необхідності, якщо буде пред'явлено обвинувачення, справа буде передана до Козятинського міського суду.